Слава нації, пані та панове, я рада з вами зустрітися знову сьогодні. Наша бесіда надзвичайно актуальна, але передусім найважливіше – герої. Наші герої, які за цей час, поки ми з вами не спілкувалися, віддали життя за нашу з вами свободу, за нашу з вами можливість бути в тому світі і боротися за свою батьківщину. Відійшов у вічність, захищаючи Україну, Андрій Черніцький. Депутат 7-го скликання Хмельницької міської ради. Він загинув ще 1 липня. Також вічна пам'ять Євгенові Гаврилові, боєць Легіону Свободи, також член Хмельницької Свободи. Служив у Нацгвардії України. Богдан Вигівський загинув 3 липня. Батальйон Сила Свободи, 4-та бригада Національна гвардія України, рубіж. Мозульов Олексій, також 3 липня. Абрамов Сергій, також 3 липня. Нацгвардія, рубіж. Ці хлопці долучилися до Нацгвардії, рубіж, навесні цього року. І вже віддали своє життя за Україну. Дуже сумно і дуже страшно. Буквально днями, 8 липня, віддав своє життя за Україну Олексій Руденко, батальйон Сила Свободи. Долучився також у березні 23-го року. Вічна пам'ять нашим героям, вічна помста ворогові і несхитність наша і щоденний крок до перемоги. У цьому контексті дуже складно говорити про сьогоднішній перебіг саміту НАТО. Дуже би хотілося, щоб слова Столтенберга насправді були епіграфом діяльності НАТО у взаєминах з Україною. Що я маю на увазі? Я маю на увазі ось ці слова. Що найбільший ризик для світу – це якщо Путін переможе. Через це члени Альянсу підтримують Україну. Бо якщо Російська Федерація виграє, каже пан Столтенберг, це буде небезпечно для нас, для Європи. Ми розуміємо, що Україна має право сама обрати, які гарантії безпеки вона має отримати. Україна хотіла вступу до НАТО. І на цьому саміті НАТО не отримала запрошення, як розраховувала певна частина українського суспільства. Я думаю, шановні глядачі мого YouTube-каналу, ви не мали таких очікувань, бо ви не належите до тих зачарованих, яким дуже тяжко розчаровуватися. Ви реалісти, ви прагматики, ви глибокі люди, які добре аналізують те, що сьогодні відбувається навколо нас, тому що дуже добре знають історію. Нагадаю вам, що до нашої страшної, відкритої, повномасштабної війни у нас в державі було прихильників НАТО, відсотків 20. І стрімко підтримка вступу України до НАТО змінилася саме після 23 лютого 2022 року. Тобто, уявляєте, який рівень ментального поневолення був нашої нації, якщо вона не усвідомлювала, що безпека українців полягає саме у цій спілці. І з якої ж це рації члени НАТО мають робити такий акробатичний кульбіт і запрошувати Україну відразу сьогодні для того, щоб знезброїти Московію, чи для того, щоб стати стороною повномасштабної війни. Тому я сподіваюся, що на те, що відбулося у Вільнюсі, ви маєте цілком логічну і природну реакцію, і найважливіше, найбільшу подяку до цього дивовижного міста, яке ми колись називали Вільно, до того міста, яке відвідував наш Тарас Григорович Шевченко, і, зрештою, до цієї країни, Литви, з якою ми спільно були в одній державі
що називалася Литовське князівство і Руське князівство від 14 до 16 століття. До речі, це єдина наша спілка за всю нашу історію, де українці домінували не лише кількісно, а де наша мова, руська, тобто староукраїнська, виконувала функції державної мови, де Литовський статут був написаний якою мовою? Нашою. І литовці у взаєминах з нами жили за дуже цікавим принципом. Старини не рухаємо, новини не вводимо. Тобто приймаємо ці цінності, з якими її величність Русь долучилася до Литовського князівства. Але те, що литовці розташували у Вільнюсі 33 тисячі українських прапорів, не розв'язало питання вступу України в НАТО так, якби цього хотіла, сподіваюся, значна частина українського суспільства. А тепер за чергою. Перше, друге і третє. Отже, що ми отримали? Я маю на увазі те, що вигойдується на поверхні політикуму, бо нижня частина політичного айсберга для нас ще тривалий час буде невідома. Хоч нема такого таємного, яке би не стало явним. Колись ми це довідаємося. Тоді, коли переможемо, тоді, коли виживемо. А зараз ми можемо аналізувати лише те, що бачимо на поверхні, і намагатися прочитати щось за езопівським стилем. Щось між рядків, щось поміж дипломатичною так званою мовою. Хоч почала я нашу з вами бесіду з дуже промовистої цитати пана Столтенберга, яка відразу ж підважена тими рішеннями, які були ухвалені. Отже, про що йдеться? І кожне з тих рішень дуже стисло проаналізую. І буду дуже тішитися, якщо мій аналіз багато у чому не справдиться. Це, власне, той випадок, напевно, унікальний. Отже, сьогодні союзники погодили пакет із трьох елементів. Що це за три елементи? Це багаторічна програма підтримки для України, яка уможливить перехід з радянських до натовських стандартів наше військо. Прекрасно, але мені здається, що немає успішнішого війська в світі сьогодні, ніж українське військо. І НАТО найбільшою мірою мало би бути зацікавлене у таких професіоналах. І не просто професіоналах, а у дуже героїчних і мотивованих людей, які не просто заробляють гроші, тобто не є професійними військовиками, у яких цілком логічна фінансова мотивація, але й одержимі духом захищати землю свою. Бо я дуже сумніваюся, щоб коли б Росія напала на якусь іншу державу, вона б отримала такий колосальний спротив, як з боку українців. На це точно московити не розраховували. Але отримали спротив колосальний. Ми тримаємо оборону уже 10 років. Хоч відлік повномасштабного вторгнення означуємо як понад 500 днів. Ми про це з вами говорили у попередній студії в прямій трансляції. Отже, з першим пунктом ставимося до нього дуже іронічно, зокрема я, і саркастично. Далі, крутимо педалі. Створено Раду Україна-НАТО. Раду Україна-НАТО, яка стане форумом для консультацій та ухвалення рішень, де ми будемо зустрічатися як рівні. Ми знаємо, що до цього часу існувала комісія. Дуже хочеться вірити в те, що це не просто перейменування понять. Бо ця комісія залишала нас завжди на задвірках НАТО, правда? Якщо цю комісію просто перейменовано на Раду, то, чесно кажучи, нічого не змінилося. 12 липня відбулося перше засідання цієї Ради НАТО, де нас запевнили, що рівні з рівними. Знаєте, що я згадала? Я згадала, знову ж таки, Литовське князівство, як заповідалася Люблінська унія. І ця Люблінська унія 1569 року загнала Україну у страшну політичну пастку. Саме з цієї Люблінської унії починаються дуже складні взаємини між Україною і Польщею. До чого я проваджу? Я проваджу до того, що тоді формула також була така,
що рівні з рівними і вільні з вільними. І коли реально литовці злучалися з поляками як рівні з рівними і вільні з вільними, то про українців, русинів, як третього суб'єкта політики забули всі. І саме з цього часу розпочалося розсуб'єктнення України. І саме з цього часу, коли поляки через Люблінську унію почали тиск на українців, а цей тиск почався з того, що вони захотіли перекласти литовський статут з руської мови польською мовою, саме з цього часу Україна починає поволі, хоч як це страшно звучить, тікаючи від польського тиску, розвертатися куди? На схід. І що частіше говорити про одну із найстрашніших пасток – православ'я. Так от, до чого це я? Я до того, щоб дуже хотілося, щоб ми реально у цій раді були як рівні з рівними, а не як цю раду створено було лише для того, щоб заступити собою відому до цього часу чинну комісію Україна-НАТО, чи як вона там ще називається. Суть, зрештою, не в тому. Далі. Третя ознака, яку подають засоби масової інформації, зокрема через так званий єдиний маратон, як виняткове надбання. Що це за виняткове надбання? Третє. Начебто без ПДЧ. Нас приймають, прийматимуть, невідомо коли. Це все розтягнено в часі, головне вижити, але без ПДЧ. Але якщо бути дуже уважним і пильним, то ми розуміємо, що нам брешуть. Брешуть в дивовижний спосіб, в спосіб дуже вишуканого лицемірства, коли за красивими словами ховають насправді жорстку правду. Чому? Тому що замість плану дій щодо членства, тобто ПДЧ, нам пропонують РНП. Що таке РНП? РНП – це річна національна програма. Тобто кожного року будуть нас екзаменувати на виконання цієї річної національної програми. Хто автор такого фантастичного перейменування понять? Бо це знову ж таки перейменування понять. Тобто нам брешуть в очі і кажуть, що це змінить шлях України з двокрокового процесу на однокроковий процес, а насправді процес далі залишається тривалим і багатокроковим. Виявляється, що автором цього РНП, тобто переліку завдань, на десятках сторінок, які неможливо виконати, лише констатувати, що ми перебуваємо на стадії виконання, виявляється, автором цього РНП є, звісно, наступник пані Меркель, пан Шольц. Думаю, що пан Шольц реально дуже стурбований народженням унікальної, дуже потужної сили в Східно-Центральній Європі. І Україна, увійшовши до НАТО, звісно, буде найактивніше створювати центр особливого тяжіння межі країнами Балтики і Польщею. І де ж тоді зостанеться центр НАТО, окрім Сполучених Штатів Америки, звісно, що Німеччина. Тому Німеччина, на мою думку, намагається максимально нейтралізувати цей поступ України до своєї цілком вмотивованої суб'єктності та ще й замішаної на крові наших героїв, про яких, деяких з яких я сьогодні згадувала, що віддали своє життя за Україну. Отже, чинний канцлер Німеччини Олаф Шольц справді не є прибічником членства України в НАТО. І він найобережніший у цьому альянсі. Це нам очевидно. Зрештою, він продовжує політику пані Меркель, хоч позиція парламенту у Німеччині, на превелике щастя, інша. Саме Берлін, ще раз нагадаю, наполіг на цій абсурдній ідеї, аби ПДЧ змінити на іншу абревіатуру – РНП. Ну що ж, дякуємо. Що робили німці з українцями, ми це дуже добре знаємо.
що робила німкиня Екатерина II, це та, яка нашу Січ зруйнувала, це та, яка зруйнувала наш гетьманат, це та, яка закріпачила наше селянство, це та, яка насильно завела руський язик, так, і доплачувала за це. Приблизно таке, що намагаються зробити тепер з англійською мовою. І доплачувати за це. Методи старі, немає нічого нового. Усе це боротьба із вільним народом. Бо як можна було впокорити українців, як не знищити основну мілітарну силу – Запорозьку Січ? І як ще можна було впокорити українців, як не закріпачити їх і перетворити їх у дворян, інакше кажучи, в дворнях, які служили цій німкині Екатерині II? Сумно, що Шольц таким способом іде шляхом своїх історичних попередників. Українці не скоряться ніколи. Про це свідчить наша історія. Далі, саме за такий невступ України в НАТО і незапрошення України в НАТО виступає пан Байден, який дуже ніжно обіймається на камеру із Зеленським. Ми це могли з вами спостерігати. Але у команді Байдена вважають за необхідне лишити для України простір, щоб поторгуватися з Росією. Мовляв, якщо виникне ідея обміняти мир на невступ України до НАТО, то чом би тим не скористатися? Тобто ось такі собі хитруни із відомим принципом релятивізму. Що означає принцип релятивізму? Все відносне. Виявляється, українське життя відносне, українська кров відносна. Виявляється, що після того всього, що московити зробили з Україною і роблять далі, можна з ними домовлятися і знаходити оцей, так би мовити, люфт на мирні перемовини. Хоч Зеленський заявив, що жодних мирних перемовин ціною втрати українських територій бути не може. Ось такі три основні пропозиції, які, як бачите, дуже легко підважити, навіть особливо не заглиблюючись в те, що нам запропонували, і не знаючи усіх підводних течій, які рухають тими політичними розумами світу. Але є і друге, бо це все було перше. Друге – це насправді двосторонні угоди із країнами Великої Сімки, чи як їх називають G7. Тут, як на мене, щось ближче до правди. Бо передбачено у майбутньому, будемо сподіватися, найближчим часом, що з тими державами будуть укладати двобічні угоди чи двосторонні, які передбачатимуть, у першу чергу, сподіваюся, військову допомогу Україні. Тобто, у чому полягає важливість цих угод, аби вони не пахнули нам Будапештським меморандумом? Важливість цих угод полягає в тому, що їх будуть ратифікувати парламенти. Тобто, вони будуть мати сильну юридичну силу і міжнародну, і внутрішньодержавну. Але разом з тим, ратифікуючи їх в парламенті, ми будемо бачити, наскільки суспільства тих країн будуть підтримувати надання Україні зброї. Бо якщо ми говоримо про двосторонні угоди, то нас, звісно, цікавлять в першу чергу дальнобійні ракети. Як відомо вже на сьогодні, до цих угод долучаються не лише країни Великої Сімки, а долучаться і інші країни. Серед тих, які долучилися вже, дуже приємно назвати велику державу, сильну, дуже самодостатню Іспанію. Дуже приємно називати саме цю державу. Цей документ, ці документи будуть підписані, наскільки нам відомо, впродовж якогось часу, а те, що відбулося на саміті, це так званий рамковий процес, інакше кажучи, старт тим двостороннім угодам. Що мене зацікавило, особливо в тих угодах, і загострю вашу увагу на цьому? Допомогти у сфері безпеки. Ці угоди передбачають допомогу у сфері безпеки та сучасного військового обладнання. Це те, що нам конче потрібно. На суші, в повітрі та на морі з пріоритетом на протиповітряну оборону. Далі – далекобійна артилерія та вогневі засоби дальньої дії. Те, що наднеобхідно нам сьогодні. Бронетехніка та інші ключові засоби, такі як, що надважливо, бойова авіація. Тобто кажуть, що з серпня
наші воїни розпочинають навчання, а з березня F-16 чи 15, даруйте, забула, уже будуть у нашому повітряному просторі. Таким чином вироблятиметься сумісність із євроатлантичними партнерами. Що ще стверджують? Ще стверджують, що мають намір негайно в разі нападу на Україну, це мене дуже зворушило, не знаю як вас, але мене це дуже зворушило, що в разі майбутнього збройного нападу з боку Росії члени G7 мають намір негайно провести консультації з Україною для визначення відповідних подальших кроків. Ми вже це читали. Ми вже це читали у Будапештському меморандумі. Чим це завершилося? Завершилося тим, що понад 500 днів широкомасштабного вторгнення в Україну. І кінця цьому поки що ми не бачимо. Далі ми підтверджуємо, що відповідно до наших правових систем суверенні активи Росії, це дуже важливо, оце дуже важливо, бо це економічний чинник, а економіки без політики не буває і навпаки, активи Росії в наших юрисдикціях залишатимуться знерухомленими, боже, яке дивовижне українське слово знайшли, знерухомленими доти, доки Росія не заплатить за шкоду, яку вона завдала Україні. Дай Боже, аби так сталося. Але ми дуже добре пам'ятаємо, що 11-й пакет санкцій не закрив усі лазівки, завдяки яким Росія відновила виготовлення зброї, яка зараз летить в Україну. Отже, загальний висновок від того всього, що я вам наговорила. Так званий колективний, а можна так званий, а реально колективний політрозум світу чіпається за будь-яку можливість зробити війну, яку зіграно в нічию, хоч би в нічию, і завершити її, цю війну, бо для них це великі економічні видатки, хоч для них це також і випробування зброї на наших тілах. Отже, і завершити її, не перемігши і не розтрощивши Москви, не розваливши її зсередини, на дрібні етноси, які Московія поневолила. Це не входить у плани того розуму світу, колективного розуму світу. Отже, нічия. І, Боже борони, аби поразка Московії не була розгромною. Таке враження, що на саміті основною проблемою було не московське світове зло, а основною проблемою світу залишається Україна, яка вперто стоїть на своїй позиції відвоювати свою незалежність, свій суверенітет, свою соборність, кожен клаптик своєї землі і захистити кожного українця. От якби Україна склала зброю, все би було зрозуміло. Далі би торгувалося, ніхто би не напружувався, пилося би файно каву. А тут знайшлися ось такі вперті, які воюють з країною, яка у 16 разів більше від них. І територією, і зброєю, і, звісно, біомасою. Ще, що дуже страшно, що створено умови для незакінчення війни. Це я процитувала вам пана Волкера. Що це означає? Це означає, що не зазначено термінів, коли Україна може стати членом НАТО. Зазначено лише одне. Після закінчення війни цей процес можна буде розглядати. Отже, то чи потрібно Путінові закінчувати війну? І що означає закінчення війни? Вона може не закінчитися ніколи. Ну, в плані юридичному, наприклад. Ось такий він, колективний розум світу, який насправді, ну, мабуть, є потугою. Але потугою такою, що не дуже хоче допустити перемоги України над Москвою. Чи маємо ми право звинувачувати їх у тому? Ні. Ми самі тривалий час вирощували Московію. Ми самі тривалий час виступали категорично проти того, щоб вступити до НАТО. Пригадуєте, як в парламенті такий собі депутат від партії регіонів Тарасик Чорновіл бігав із кулькою, на якій було написано «Ні НАТО». Пригадайте, людоньки добрі, які політичні сили наші надзвичайно розумні виборці заводили до парламенту. Партія регіонів, комуністи, СДПУО і так зване болото. Болото – це якась воля народу. Складно навіть назвати ці
фантики і проєкти. Ось це все ми сьогодні з вами платимо. Тому НАТО знає, чому воно ухвалює таке рішення. А ми маємо знати для себе. Якщо далі ми щодо Московії не будемо провадити наступальної і агресивної політики, то завжди будемо в загроженому стані. А ще, на завершення, маємо нагадати стратегію найвеличнішого сегменту української політики, а саме націоналістів, тих, які створили українську повстанську армію. Бо вони тоді чітко сказали, що Україна має розраховувати винятково на які сили? На свої сили. Якщо Україна буде настільки сильною, що буде розраховувати на власні сили, то тоді і НАТО до цієї сили долучиться само. Ось воно в середньому роді, як і вийшло. А нам своє робити. Борітися, поборете, казав Тарас Григорович Шевченко. Тому, шановне панство, наша свобода залежить від звитяги на фронті. Я сподіваюся, ви це все дуже добре розумієте. А все решту – це велика геополітична гра, в якій перемагає той, хто має за собою дуже сильне військо і сильну зброю. А і зброю, і військо ми з вами самі упродовж 30 років активно знищували і зліквідовували. Тому сьогодні така страшна плата за любов до ката. Я дякую вам, що ви з нами на нашому YouTube-каналі. Не забудьте підписатися, якщо ваша ласка. Не забудьте поширити нашу інформацію. І ніколи не втрачайте віри у самих себе. Ми все здолаємо, ми переможемо. Це насправді знак нам із неба. Не розраховувати на когось, а розраховувати в першу чергу на себе. НАТО також дуже добре знає, що збереження української держави залежить від того, як сьогодні воює наша армія. Слава нації, ну і смерть ворогам!